це рік заснування лікарні, тобто хто був головним лікарем, да, перший керівник Коржу, да, Микола Никифорович, головний лікар, працівники, з чого починалася історія. Лікарі Михайло-Лукашівської сільської амбулаторії зберігають старий альбом зі світлинами медичних працівників, які працювали тут фактично з дня її заснування. У набраному на старій друкарській машинці тексті – півтора сторіччя історії закладу. Михайло Лукашево було районним центром раніше, не Вільнянська. Михайлівську земську лікарню звели на околиці села у парковій зоні у 1873 році. Кошти на її утримання виділяло Олександрівське земство. У першому стаціонарі 25 ліжок. У роки Другої світової працювала як військовий шпиталь. У повоєнний час – багатопрофільна лікарня. Тут було терапевтичне відділення, два інфекційних відділення було. Потім кухня, да, яка готувала їсти, гінекологія тут була. Було хірургічне відділення, операції робили, да, тут же. Я всіх знаю, і оцього знаю. Це я тільки починала працювати, він тут був фельдшером. І цю застала ще. Оцих всіх старих працівників я всіх знаю. І оці, і за цими. Це лаборантка, я з нею починала працювати. Представниця однієї з династії медиків, фельдшерка-лаборантка Ніна Тильняк, працює у лікарні півстоліття – з 1972 року. А раніше я тут працювала і виконувала всі аналізи – біохімічні, загальноклінічні, імунологічні. Працювали всі корпуси, людей було дуже багато, по 90 чоловік знаходилися в нашій лікарні, лікувалися. Багато було дуже людей і працівників багато. Відданість одному місцю роботи Ніна Михайлівна пояснює просто – улюблена справа у гарному колективі. Я з усіма керівниками була в хороших відношеннях, ні з ким не скандалила, ніде нічого. Претензій до мене не було і в мене до них не було претензій. Забезпечували завжди всім реактивами, все, що потрібно для роботи, все було в нас. І тоді, і тепер. Це ось я. А це моя колега, ми з нею разом працювали. Сочки ще, я це по молодості ще. Нині в амбулаторії працюють семеро медиків. Старші колеги передають молодим професійний досвід. Обслуговують у середньому до 15 пацієнтів щодня. Від початку повномасштабної війни директор переймається питанням повноцінної праці закладу. Наші люди не виїжджали з працівники, як працювали, всі працюють в штатному режимі, кожен день ніяких зупинки роботи не було. Обігрівається поліклініка у нас електричеством, котельня є, да? Працює, топиться, все нормально. Ну, не мішав би генератор, мало ж. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.